Дякуємо, що залишаєтесь каналом Європейської столиці. Це «Ранок по-київськи» і ми продовжуємо. Індійський танець – це особливий вид мистецтва. Адже ще задовго до того, як люди навчилися читати і писати, жителі Індостану повідомляли свої емоції один одному за допомогою мови тіла. Це був найбільш легкодоступний інструмент. Танець тоді поєднував у собі різні рухи і ритми, кожен з яких означав певну емоцію. Індуси використовували танець в різних ритуалах релігійного призначення ще з найдавніших часів. Це підтверджується численними історичними знахідками. Скажімо, статуї у храмах були зроблені у вигляді танцюючих людей. Отож, про особливості та історію індійських танців нам розповість танцівниця східних та індійських танців, керівник Центру східної культури, хореограф-постановник Санія Аліферова. Вона вже завітала до нашої студії. Доброго ранку. Санія, вітаємо вас у нашій студії. Намасте. Власне, Андрій вже зазначив, що історія танців дуже така цікава. Власне, існує кілька легенд їх виникнення. Яка найпоширеніша? Ну, конечно, самое главное – это то, что индийские классические танцы и существовали издавна, и существуют сегодня. Это храмовые танцы, те, которые танцуются в храмах для богов и рассказывают истории о жизни богов. Вот, то есть существует очень много, во-первых, стилей, во-вторых, непосредственно самих танцев, и многие из них, большинство из них не видоизменяются с течением времени. То есть они танцевались и много-много-много лет назад точно так же, и точно так же танцуются сегодня. А какие наипопулярнейшие виды можно вызначить индийских танцев? Именно стили, да. Стили. Ну, их на самом деле очень много. Ну, можно назвать, например, Бхаратанатьям, да, или Катхак, Одисси, еще очень много. Каждый из них имеет свои особенности. Чем они відрізняються, до речі, до відомого? Они отличаются всем на самом деле. Они отличаются и одеждой, и исполнением танцев, да. То есть в одном преобладают больше жесты рук и лица, в другом есть там, например, танцы, которые более подвижные, есть танцы, которые более статичные. Вот, конечно же, каждый из них там имеет определенную историю, то есть одни танцы посвящены Богу Кришне, его жизни, о том, что происходило в его жизни. Вот, значит, он там в лесу, да, поет птичка, значит, что-то там, какая-то мысль ему пришла в голову, да, другие танцы посвящаются другим богам, историям и так далее. Поэтому, на самом деле, очень интересно. В целом можно от значения а загалом індійські танці для індійської культури, яке вони мають значення? І от можна от сказати, в чому їх особливість, якщо порівнювати з іншими взагалі видами танців? Ви знаєте, мені кажеться, що все-таки в Індії, наверное, найбільший культ танця по сравнению со всеми остальными странами во всем мире. Вот. Ну, во-первых, можно выделить, что в Индии есть классические танцы, те, о которых мы говорили, да, храмовые танцы, посвященные жизни богов, и богам танцуются, исполняются для бога. Также есть, естественно, очень много народных танцев, и поскольку в Индии много штатов, в каждом штате существуют еще свои танцы, да, то это получается настолько богатое многообразие. Вот. Также, конечно, нельзя сказать непосредственно о Болливуде, потому что, ну, я танцую Болливуд стиль, да, и учитывая то, сколько фильмов снимается каждый год, и в каждом фильме обязательно есть танцы, и не один, а очень много, то за время существования киностудии Болливуд накопилось просто такое огромное количество танцев, постановок, да, просто невозможно их пересчитать, я думаю, что никто не знает, сколько их есть на самом деле. Власне, вы сказали про то, что индийские танцы не видозмінювалися від часу своего виникнення. Классические. Так, кто был носіями этого танцю? Кто передавал эти умения? И, ну, потому что народ все одно міг додати до них якихось своїх років? Вони виконуються исключительно вот, танцовщицями, которые жили или живут при храме и танцуют, да, они передают из поколения в поколение. То есть, ну, либо родственные связи, либо просто ученицы, которых они берут, да, и в течение всей жизни обучают этому определенному искусству. На самом деле, один классический индийский танец может отрабатываться годами. То есть они не то, что имеют там в своем репертуаре там 8 концертов по 20 танцев каждый, да, а танцовщица может, например, исполнять один единственный танец один раз в год. Вот в какой-то определенный праздник, да, она исполняет танец, посвященный, значит, тому, чтобы пошел дождь, да, потому что в Индии также существует еще очень, как бы, такой важный ритуал, да, приветствие дождя и так далее. То есть для них дождь это очень важно. Сезон дождей очень длинный, они не могут его не почитать. Вот, и одна танцовщица может иметь в репертуаре несколько танцев, а может просто всю свою жизнь посвятить исполнению одного танца один раз в год, а все остальное время шліфовать свое мастерство. Я, вы так цікаво розповідаєте.
розповідаєте нам про те, що відбувається в Індії, як, власне, Болівуд танцює ці танці. Я думаю, що усім нам, з огляду на той яскравий наряд синіїв, всім хочеться вже побачити, який насправді вигляд мають ці індійські танці. Тому ми запрошуємо нашого гостя на імпровізований майданчик для того, щоб продемонструвати вам і для того, щоб, може, ви теж захочете цьому навчитися, цьому мистецтву. Тому увага на екран. Я впевнена, що зараз відірватися від екранів не могли ніхто, ні чоловіки, ні жінки. Тому що першим було приємно дивитися, а інші думали, як можна освоїти це мистецтво. Дякуємо вам за цей неймовірне шоу, яке ви влаштували в нашому ефірі. Дякуємо вам. Я ж нагадаю, що гостею нашої студії була танцівниця східних та індійських танців, керівник Центру східної культури, хореограф-постановник Санія Аліферова, яка не лише розповіла про цей вид танцю, а й показала свою майстерність у нашій студії. І ось так жваво та ритмічно ми
будемо завершувати наш сьогоднішній ефір. Сподіваємось, ви зарядились позитивом та гарним настроєм, а також бажанням провести цей день якось особливо і неординарно. Якщо ж ненароком ви щось пропустили з нашого сьогоднішнього ефіру, то не турбуйтеся, всі найяскравіші моменти ви завжди зможете переглянути на нашій сторінці у мережі Facebook. Тож ставте свої вподобайки, а ми ж зустрінемося вже завтра рівно о 7:00. Це був ваш ранок по-київськи. Побачимось!